де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я є посеред них. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всесвятіший Отче ректоре, Отче декане нашого факультету Католицького університету, всесвітліші і всечесні отці, достойні викладачі, настоятелі нашої семінарії, вихователі, достойні браття-семінаристи, які сьогодні як ангели співають там на горі. Ми їх чуємо, а не всіх бачимо. Дорогі наші парафіяни цієї нашої унікальної громади у Княжичах, які гуртуються довкола цього храму Пресвятої Троїці, тут, у тому особливому місці. Дорогі гості сьогоднішнього свята, дорогі батьки наших семінаристів, які сьогодні завітали на цю урочистість, дорогі брати і сестри, які зараз в різних куточках світу єднаються наживо у цій молитві при помочі нашого живого телебачення. Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Сьогодні, у цей другий день після Великого Торжества П'ятидесятниці, Христова Церква святкує свято Пресвятої, Живоначальної, Єдиносушної Троїці. Але особливо ми сьогодні намагаємося тими духовними очима вглядатися в постать, в особу Божественного Святого Духа. Тому цей понеділок ще в народі зветься понеділком Святого Духа. Вчора ми намагалися зрозуміти зміст того свята П'ятидесятниці. Ми переживали день народження церкви. Момент, коли Господь Бог почав скликати усі народи для того, щоб творити таїнство єдності на противагу Вавилонському стовпотворінні. Господь Бог почав через своїх апостолів говорити рідною мовою для кожного народу, для того, щоб усіх зібрати у єдину святу соборну і апостольську церкву. Але сьогодні так важливо є справді відкрити для себе отого, кого наша літургія, наші духовні тексти називають милим таїнственним гостем нашої душі. Сьогодні давайте ми роздумуємо над тим, яку роль, яке місце у житті церкви, в нашому особистому духовному житті займає, звершує святий животворящий Дух Господній. Ми знаємо, що будь-кого, будь-яку особу можна пізнати по її вчинках, правда? Тому, коли ми хочемо пізнати семінариста, пізнати того, хто готується до священства, чи він дійсно гідний, ми за ним спостерігаємо щонайменше 6 років. Кожного дня. За його вчинками, за його зусиллями, за його думками і життєвими планами. Давайте сьогодні поспостерігаємо, вслухаємося в те, що Боже Слово нам говорить про дію в нас, в нашому житті Святого Духа. Ми вчора вслухалися те слово про Духа Утішителя, якого зсилає нам Христос від Отця, як того, хто надає людині нового виміру її життя. Той Дух, все те, що є немічне, робить сильним. Все те, що є закам'яніле, розтоплює, розкриває до Бога. Все те, що є немудре, навчає. Засмучених потішає. Загублених віднаходить. Дух Святий є той, який справді є частиною нашої істоти. Ми можемо бути вповні людьми, вповні собою лише тоді, коли Дух Божий буде спочивати у нас. Він є той, що звільняє нас від гріха, очищає наші немочі. Є той, який дає нам віру,
надію і вчить любити, бо сам є духом Божої любові. Але є одна дуже важлива риса, один з видів прояву Святого Духа, присутнього у церкві, про який сьогодні я би хотів з вами роздумати. Про нього дуже глибоко пише нам святий Василій Великий у своєму славному творі про Святого Духа. Василій говорить про Духа Святого як того, хто освячує. А що означає освячення? Ми так часто чуємо це слово, правда? На великі свята ми приходимо до храмів, освячуємо ті чи інші предмети. Але, властиво, що таке оце освячення, той агіазмос, який подає нам Дух Святий як один із найважливіших знаків, проявів Його присутності? Василій Великий продовжує. Освячення означає надання здатності осягнути поставлену ціль. Ми часто відчуваємо, що Божі заповіді, те, що ми чуємо у Святому Євангелії, є високим ідеалом для людини і для християнина. І хтось може себе спитатися, а чи можливо є це здійснити все? Чи це не лише лишиться якимось добрим побажанням, добрим наміром, добрим, але далеким ідеалом, який я особисто, як немічна грішна людина, не зможу до кінця втілити у своєму житті? І ось святий Василій говорить, що Дух Святий є духом воплочення, який дає можливість втілити у житті конкретної людини те Боже Слово, яке ми чуємо у Святому Євангелії. Освячення означає певна здатність, сила, яка часом не походить від людини, бо людських сил часом є замало. Але є Божа сила, благодать, подана Духом Святим для того, щоб прагнути високого і бути здатним його осягнути. Без того всяка надія є марна. Часом ми говоримо, хотіли як найкраще, а вийшло як завжди. Саме тому сьогодні, у цей понеділок Святого Духа, нам потрібно відкрити оцей величезний дар присутності всеосвячуючого Святого Духа у нас. Бо з моменту, коли ми отримали дар Святого Духа, наше життя набирає цілком іншого значення. Ми повинні жити не як ті, що ще не мають чогось і в Бога просять, а як ті, що отримали, а мають бути вірні отриманому дарові. Мають жити згідно від того покликання, яке отримали. Мають той дар, який отримали, не закопати, не загубити, але його розвинути. Зробити його плідним, діяльним, видимим у своєму особистому, духовному, громадському, церковному житті. Тому сьогодні оцей всеосвячуючий дух, який наново сходить на кожного з нас, є тим духом, який надає нам нової енергії, нової сили, навіть тоді, коли ми відчуваємо свою власну немічність. Цікаво про прояв тої всеосвячуючої сили, благодаті Святого Духа, апостол Павло описує так. Сила Божа проявляється в моїх немочах. Кожен з нас себе добре знає. Знає свої обмеження. Знає свої немочі і гріхи. Але коли нам справді у житті вдасться щось доброго звершити, ми тоді бачимо, що сила Божа проявилася в моїх немочах,
І не я плодоношу, не так я маю величатися своєю силою, мудрістю, здатністю. Ні. В моїй немочі проявилася всеосвячуюча благодать присутності у мені, у церкві Святого і Животворящого Духа. Та сила освячення, яка нам подається, є подібна до нового виду руху, яку отримує людина від Божественного Святого Духа. Ви собі уявіть, якби хтось із вас хотів із княжич замандрувати на Майдан. Він би сам своїми ногами йшов дуже довго. Але ось появиться хтось, хто посадить його на свою колісницю. І в лічені, не знаю, хвилини, чи, можливо, навіть годину, доставить нас до тої мети, куди ми прагнемо дійти. Такою силою, такою можливістю, новою здатністю діє у нас освячення, що подається благодаттю Святого Духа. Сьогодні тут, у нашій трьохсвятительській духовній семінарії, є особливе свято. Свято, яке ми можемо назвати досягненням певної мети. Ми сьогодні дякуємо Господу Богу за завершення одного з найтяжчих навчальних академічних років у житті нашої семінарії. Цей ковідний рік поставив нас перед новітніми викликами, яких ми ніколи до цього не переживали. Для того, щоб поєднати онлайн-навчання, карантинні обмеження з життям у спільноті, в справжній, живій спільноті тут, вихователі мусили мати, мабуть, усі дари Святого Духа. І мудрість, і розум, і знання, а особливо страх Божий. Тому що, справді, зі страхом Божим чували найперше над здоров'ям своїх семінаристів, дбали про їхню безпеку. Але я вчора, в День медика, почув одну дуже глибоку фразу. Одна жінка сказала: «Я боюся тих лікарів, які вчилися онлайн». Я подумав собі: «Ах, я буду колись боятись тих священників, які вчилися тільки онлайн». Тому для того, щоб справді осягнути поставлену мету, виховати всесторонньо розвинутого Божого чоловіка, духовного отця, щоб осягнути цю високу мету, тут, у тому храмі, ми особливо пережили оту всеосвячуючу силу благодаті Святого Духа. І ми можемо сьогодні втішатися новими випускниками цієї семінарії, яких я не буду боятися, яких я знаю, яким я довіряю, і яким ми зможемо доручити тим молодим хлопцям величезне і складне діло спасіння людської душі, людини цього посткоронавірусного світу. Сьогодні я особливо хочу звернутися до наших випускників. Дорогі брати, ви тут, у цій семінарії, упродовж тих 6 років, отримали дуже багато. Але я думаю, що ви тут отримали не тільки високоякісну освіту, найкращу богословську освіту європейського світового рівня, яку гарантує нам Богословський факультет Українського католицького університету. Ваші викладачі не лише вам дали добрі знання. Тут, у тій семінарії, ваша мати церква дала вам благодать Святого Духа.
того Духа, який є джерелом всякого богослов'я, джерелом всякого істинного духовного життя, джерелом всякого знання і мудрості. Колись Ісус Христос перед своїми страстями, обіцяючи утішителя своїм апостолам, каже, коли Він прийде, Він усе вам пригадає. Ви багато чого навчилися і забули, дорогі брати. Але вийшовши у світ, пішовши на ті маленькі новонароджені парафії, які ми маємо тут, у центральній, східній, південній Україні, тоді, коли ви зіткнетеся з неможливими для людини труднощами, той Святий Дух, якого ви тут отримали, пригадає вам усе. Бо буде навчати вас знутра вашого серця. І з вами станеться те, про що говорив Христос до своїх апостолів. Вас поведуть на суди перед правителів світу цього, але не страхайтеся. Не думайте наперед, про що маєте говорити, бо в той момент Дух Святий вам дасть те, що маєте промовити, і вашому слову, вашій мудрості ніхто не зможе протиставитися. Тому найбільше, що ви повинні винести з тої семінарії, дорогі брати, це є всеосвячуючої благодать, живучого у вас, як у своєму храмі, святого, божественного Духа Божого. Дуже цікавим знаком, що ви отримали не лише освіту, але й благодать Духа Святого буде те, що сьогодні на ваших очах двоє з ваших товаришів отримують диаконські свячення. Бо святі таїнства звершуються силою і діянням Святого Духа. Ви почуєте оті слова, божественна благодать, що недужих оздоровляє, і те, що кому не достає, доповняє, вона поставить вас у те диаконське служіння, яке сьогодні через мої недостойні руки сам Господь у своєму дусі вам уділить. Сьогодні я хочу теж особливим словом звернутися до наших першокурсників, які на ваших очах переобразилися. Ми сьогодні їм поблагословили духовний одяг. Вони почорніли, наче обвуглене дерево, над яким спочив вогонь благодаті Святого Духа. Дорогі брати, я вітаю вас із завершенням першого року навчання в семінарії. Хтось з вас може собі думати, ой, до шостого курсу чи ж я доживу? Яким буде світ і Україна за 5 років? Хто його може знати? Чи та мета, до якої кличе мене сьогодні Господь Бог, отой дар священства, є для мене можливою до осягнення? Другі брати, сьогодні я маю для вас добру новину. Кожного разу, як ви будете шукати цієї сили, у собі її відкривати, як ви будете співдіяти, співпрацювати з тим освяченням, який Дух Святий тут вам хоче дати, будьте певні, цієї мети ви осягнете. І вже сьогодні в певний спосіб ту мету у тих свяченнях діяконських Господь Бог робить для вас видимою. Я усім вам бажаю її молитвою, навчанням і працею свого часу здобути і той момент самим особисто пережити. Я хочу подякувати рідним батькам, матерям, які сьогодні є присутні в семінарії, за те, що ви справді вміли виховати своїх дітей, навчити їх вірити в Бога, а відтак віддали церкві на служіння.
Бо це є один з найважливіших способів, як будувати майбутнє нашого народу, нашої України. При помощі сучасних засобів комунікації я хочу звернутися до інших хлопців, які шукають мети, високої, гідної їх мети у своєму житті. Нашій церкві так потрібно святих, мудрих, молитовних, духовних священників. Ваша семінарія на вас чекає. Я хочу подякувати усім, які працюють у тій семінарії. Тим, які шукали різні способи, як помогти в тому непевному, дивному навчальному році все ж таки довершити навчальний і виховний процес. Отче ректоре, на ваші руки я складаю вдячність усім членам ректорату, духівникам, сестрам, монахиням, які працюють тут у семінарії і дбають, щоб ваші діти ніколи не були голодні. Усім нашим жертводавцям, які своєю молитвою і пожертвою роблять можливим життя у тій семінарії. Усім їм я бажаю, щоб їхня праця була для них освяченням, а їхня пожертва – завдатком ще більших дарів, які їм Господь Бог, Дух Святий, віддасть сторицею за те все, що вони пожертвували для цієї семінарії. Сьогодні тут, у тому святому храмі, ми святкуємо престольний праздник. Бо цей храм є посвячений святій і животворящій Троїці. Я вітаю всіх наших парафіян. Всіх тих, які гуртуються тут у Княжичах довкола цього святого храму. Ви того року були унікальною парафією, яка зуміла пережити усі локдауни. Ви навчилися бути спільнотою в різний спосіб. І коли було потрібно, ви приходили і підтримували один одного, молились один за одного. І онлайн, і офлайн. Я чув про те, що ця парафія має вайбер-групу і ще інші способи, як комунікувати між собою сучасними засобами. Ви відчули, що громада, церква – це є зібрання, яке збирає не людина, але скликає сам Господь силою і діянням Святого Духа. Я дякую вам за те, що ви живете тим духовним життям тут, разом із нашими семінаристами. І я вам обіцяю, що все, що має наша семінарія, а має вона багато і найкраще, ми готові з вами поділитися. Бо наші семінаристи хочуть вчитися любити свій народ. І у любові до своїх людей, до свого народу їм служити. Тому нехай ця наша парафія буде справді тим простором навчання семінаристів до парафіального життя і служіння. Взірцевою парафією, яка потім буде помноженою у різних містах, містечках, селах нашої батьківщини, нашої України. Вітаю усіх вас з тим гарним престольним храмовим праздником. Бажаю вам повноти благодаті Святого Духа. Бажаю, щоб кожен із вас досягнув своєї життєвої мети, яку ви, відповідаючи на Боже покликання, собі окреслили. Отримайте сьогодні те освячення, ту силу, яка дозволить вам осягнути те, про що просите, молитеся і задля чого працюєте. Нехай Дух Святий спочине на кожному з вас і зробить вас духоносними людьми, справжніми християнами третього тисячоліття. Амінь. Слава Ісусу Христу!